Всім великий привіт, друзі! Мене звати Андрій Ткачов, це про Київ відкрито. І далі я розкажу тобі про п'ятірку найкрутіших подій, які розфарбують твій понеділок. Отже, подія під номером 1. Я, до речі, тобі про неї вже розповідав, але, можливо, ти був зайнятий і не почув цю інформацію. Отже, виставка «Магія кіно» у концерт-холі на ВДНХ. Все дуже просто. Найкращі образи, які колись використовувались в українських серіалах та кіно. Кармеліта, Ундіна. Ну, навіть не запитай, звідки я це знаю. Одним словом, зможеш відчути себе навіть справжнім героєм фільму. Тому рекомендую. А у театрі Актора сьогодні вистава «7 розгніваних джентльменів». Моя порада вам, жіночки. Не треба гнівати жодного джентльмена перед 14 лютого. Адже є така народна прикмета. Розгніваєш чоловіка, новий смартфон не отримаєш. А от в будинку офіцерів сьогодні відбудеться вистава «Чарівні рогоносці» з блогершою та популярною жінкою сьогодення Аною Алхім. Сподіваюся, що вона не буде вживати тих своїх слівців, які вона вживає у своїх інста-блогах. До речі, ціна квитки від 120 гривень до 600. Тому всім рекомендую. А от у театрі Лесі Українки сьогодні вистава «Бабине літо». Так, зовсім скоро воно буде. Трошки розповім тобі про цю виставу детальніше. Автором ідеї став американський комедіограф, який свого часу придумав американський прототип моєї прекрасної Нані. Нані. Це означає, що буде весело, цікаво, тому займайте найкращі місця. Ну і незабаром український гурт «Казка» саме 4 березня дасть великий концерт у столиці. До речі, нещодавно артисти оголосили про те, що не тільки вони одні будуть виступати на концерті, а ще й буде спеціальний гість. Як ви думаєте, хто там? Олег Винник. Павло Зібров. Вони виступлять на одній сцені разом із швейцарським гуртом «Каде Бостанід». Ми отримуємо два в одному. Дивимось на українське, а також дивимось на європейське. Дуже і дуже рекомендую. На цьому в мене все. Гарних вам подій з гарними людьми.